Доброго ранку! Прокидаємося! Час української мови і мовних хвилинок. Я розумію, що в вашому житті є не лише українська мова, і виключно не вона. Але, до речі, як правильно? Виключно чи лиш? У нас поширений вислів «виключно». Виключно розумний, виключно ти, виключити зі списку. А як правильно? Я думаю, що ви вже здогадалися, що щось з тим виключно не те. Так, знову ж таки, на жаль, це наша калька з російської мови. В українською мовою краще сказати в значенні виключно тільки, наприклад, я люблю не виключно тебе, а тільки тебе. Він кохає не виключно її, а лише її. Якщо ж виключно мудрий, хочете сказати, виключно красивий, то тут буде не виключно, а винятково. Винятково мудра людина, винятково красива дівчина. Часто ми не любимо, коли нас відволікають, чи якось інакше. Давайте розберемося. Ми звикли говорити «не відволікай мене», «я відволікаюся», «не відволікайте мою увагу» і все інше, пов'язане зі словом «відволікайте». Знову ж таки, це наша калька з російської мови. В українській мові відволікати – це щось ближче до того, що волокти когось. Тому нас не відволікають. А що роблять? Відвертають нашу увагу. Отже, не відволікай мене, а не відхиляй, не відвертай увагу, не відвертайся. Це вже залежить від контексту, але однозначно не відволікай. Гете писав, недостатньо лише отримати знання – треба знайти їм застосування. Я думаю, що ви знайдете застосування нашим сьогоднішнім отриманням знання. Отже, у нас не виключно, а тільки лиш і лиш, і не відволікати, а відвертати увагу.